фронті загострення, на кордоні скупчення російських військ. Секретар РНБО прибув на передову. Охоронець-вбивця. Нові подробиці стрілянини у Черкасах. Будівництво на кістках. На Щукавиці хочуть звести будинок просто над древнім цвинтарем. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини я, Ольга Бондарчук. Добрий день. На світанку російські окупанти обстріляли околиці Старої Миколаївки на Донеччині. Звідти евакуювали 20 жителів, з них 11 дітей. По селищу противник випустив майже два десятки снарядів 152-мм калібру. Один з них розірвався на території військової частини, де зберігалась невелика кількість боєприпасів. Вони почали вибухати. Бойовики стріляли з житлових кварталів окупованої Горлівки. Ймовірно, розраховували на вогонь у відповідь, який зачепив би мирних жителів, повідомили у штабі об'єднаних сил. Українські бійці завдяки точному коригуванню знищили дві ворожі гаубиці і артилерійський склад бойовиків. Загалом, за минулу добу ворог майже чотири десятки разів відкривав вогонь по позиціях об'єднаних сил. Найактивніше російські найманці атакували біля Луганського, Зайцевого, Гранітного і Чермалика. Українські захисники активно оборонялися. За даними розвідки, ліквідовано чотирьох бойовиків. Цей тиждень на Донбасі був найгарячішим за останні півроку. Ворожі атаки велися до 30 кілометрів глиб підконтрольної Україні території. Як наслідок, загиблі мирні жителі, знищені приватні сектори та інфраструктура. Про це розповів секретар РНБО Олександр Турчинов. Через загострення ситуації він прибув на передову. Каже, розвідка спостерігає активну концентрацію російських військ безпосередньо біля кордону. Припускають провокації і наступальні дії. Втім, українські військові готові до рішучої протидії, наголосив Турчинов. Спостерігається військова активність і на Заході. Через східні регіони Німеччини у напрямку Польщі та країн Балтії рухаються дві величезні колони танків та бронемашин. Про це повідомили у штабі американського контингенту в Європі. Близько 3,5 тисяч машин направляються на навчання в рамках операції «Атлантична рішучість». У такий спосіб армія США хоче посилити союзників по НАТО у Східній Європі. Кількість протитанкових ракетних комплексів «Стугна» на Донбасі необхідно збільшити. Про це напередодні заявив Петро Порошенко. Президент зазначив, що особисто переконався в ефективності цього озброєння. «Стугна-П» відрізняється від американських «Джевелінів» більшою дальністю ураження. В українського ПТРК вона становить до 4 кілометрів. «Стугна» може пробити броню до 80 сантиметрів завтовшки, а також вразити броньований танк і поцілити у вертоліт. 250 мільйонів доларів для України передбачено у проєкті оборонного бюджету США на наступний рік, який схвалили конгресмени Палати представників. За інформацією українського посольства у Вашингтоні, вони підуть на безпекову допомогу Україні, зокрема на летальне озброєння. Ця сума на 100 мільйонів доларів більша, ніж у 2018-му. Законопроекти ще мають схвалити в американському Сенаті. Росії настав час припинити брехати. Так, Держдеп США прокоментував заяву міжнародної слідчої групи у справі про збиття Боїнга над Донбасом. Вашингтон повністю довіряє висновкам фахівців, йдеться у письмовій заяві речниці Гізер Нойерт. Відомство знову нагадало Кремлю про вимогу Радбезу ООН співпрацювати для встановлення винних у злочині і відзвітувати про свою роль у ньому. Гібридні загрози з боку Росії в центрі уваги парламентської асамблеї НАТО. Засідання розпочинається сьогодні у Варшаві і триватиме 4 дні поспіль. Учасники говоритимуть про втручання Росії у вибори та референдуми в країнах Європи. Серед інших питань сесії – фінансування оборони, ядерна програма Ірану та ситуація на Корейському півострові. Участь у засіданні візьмуть 260 делегатів із 29 країн. Легендарна 95-та десантно-штурмова бригада напередодні повернулася з передової. Тисячі житомирців прийшли на центральну площу міста, аби привітати захисників. Бійці отримали нагороди, а потім вирушили до своєї частини відпочивати. Магда Кривов'яз бачила, як зустрічали героїв. Ось опять виход. Два виходи і там два прильоти дебевих. 7 місяців на найгарячіших ділянках Донбасу. І ось нарешті бійці повернулися додому. З виконанням своїх поставлених задач, які були виконали, бригада виконала їх успішно і повернулася
пункт постійної дислокації. Сергій боронить Україну від російського агресора від самого початку бойових дій на Сході. Це все-таки відповідальність перед жителями Житомирщини, України. Що мотивує? Гадаю, що в першу чергу любов до батьківщини, відповідальність перед українським народом, котрому кожен із нас присягав, і, власне, відповідальність перед всіми цими людьми, за ради захисту котрих ми і пішли туди. Бійцям вручають державні нагороди, а поруч їхні земляки шикуються в чергу за беремками квітів, аби привітати кожного. Вони захищають нашу Україну, і треба приходити, щоб вони захищали нашу Україну. Їм важко на війні працювати. Ми вболіваємо за Україну, любимо Україну. Хочемо, щоб закінчилась війна. Звичайно, найбільше радіють родичі. Їхні сини та чоловіки повернулися додому живими. Чоловік приїхав з Авдіївки. Дуже, дуже ждали, дуже щасливі. 7 місяців його не було. Артилерійської групи. Особливо, коли не було зв'язку цілий тиждень. То все можна було. Да, важко. Син прийшов за то. Я дуже пишаюся своїм сином. Хай йому Бог дає здоров'я, щоб всі діти були живі, здорові. Після урочистостей військові вирушили до своєї військової частини. Потім вони у заслуженій відпустці. Відпочинуть, проведуть деякий час з родиною, а потім знову на передову. Знову до бойових завдань і активної, як кажуть зараз, оборони. Магда Кривяс, Даніель Косаковський, новини, телеканал Інтер. Майже 1300 поправок до закону про антикорупційний суд напередодні розглянули народні депутати. Лишилося близько 700. Тож спікер вважає, що в цілому документ можуть проголосувати 7 червня. Про перспективи цього законопроекту, а також про що говорили на сьогоднішній годині запитань до уряду, дізнаємося від Ксенії Барвіненко. Вона сьогодні працює в парламенті. Ксенія, вітаю, ти в ефірі, розповідай. Доброго дня, Олю. Нині година запитань до уряду вже завершилась. Володимира Гройсмана на засіданні не було. Він зараз з офіційним візитом у Брюсселі. А першим від уряду виступив міністр спорту Ігор Жданов. Він відзвітував про підготовку України до фінального матчу Ліги чемпіонів. Він зазначив, що підготовка тривала 1,5 роки, і зараз всі футбольні локації повністю готові до напливу фанатів і до проведення матчу. Після цього нардепи перейшли до обговорення співпраці з Міжнародним валютним фондом. Народний депутат від радикальної партії Ігор Мосійчук звинуватив уряд у надмірній залежності від МВФ. Давайте послухаємо. Урядовці, коли ви припините бути наркоманами? Коли ви злізете з наркоголки Міжнародного валютного фонду? Ви що, не усвідомлюєте, що ви здираєте з українців останню свитину? Немає жодного місця ні будь-якому шантажу, будь-яких погроз, ультиматумів з боку міжнародних організацій до України. Це нормальний повноцінний діалог. І повірте, уряд України жодним чином, жодним своїм рішенням не діє в межах логіки будь-кого. Наша основна мета – підвищення якості і рівня життя українців. Тепер нардепи повернуться до розгляду законопроекту про антикорупційний суд. Напередодні парламентарі пройшли вже 1272 поправки. За жодну з них не проголосували «за», тому що вже 2 дні засідання проходить у напівпорожній залі. Нардепи ж впевнені, що надії на те, що законопроект про антикорупційний суд розглянуть цього тижня, майже немає, адже і поправок залишилось ще дуже багато. Загалом їх 1972, і депутатів у залі дуже мало. Тож ми будемо спостерігати, як працюватимуть нардепи сьогодні. Олю. Дякую тобі за розповідь. Це була Ксенія Барвіненко з подробицями парламентського дня. І до інших новин. У Маріуполі чоловік із гранатомета обстріляв дитячу поліклініку. У поліції повідомили, що стрілець психічно хворий і стоїть на обліку в лікарні. Зброю він знайшов у дворі покинутого будинку. Стріляв у повітря, але снаряд влучив у вікно дитячої амбулаторії, після чого сам звернувся до поліції.
І нові подробиці вбивства депутата у Черкасах. Нападником виявився його колишній охоронець Микола Гончар. Підозрюваний зараз у лікарні з пораненням. А от хто підстрелив самого нападника, поки що невідомо. В поліції кажуть, що зброю не застосовували. Подробиці далі в сюжеті. Поліція, спецпризначенці та перекрита вулиця. Такого Черкаси не бачили вже давно. Близько 7 вечора до офісу однієї з партій увірвався чоловік. Погрожував гранатами та пістолетом. Більше години правоохоронці намагалися вийти з ним на контакт, дізнатися, чи захопив той заручників і що вимагає. Та згодом підозрюваного вже витягли з офісу непритомного. У приміщенні поліція виявила тіло чоловіка. Ним виявився підприємець та депутат облради Сергій Гура. За словами правоохоронців, він помер на місці від двох кульових поранень у голову. Там, де був скоєний злочин, я казав, ще раз кажу, було знайдено дві гранати. Це граната F1 і граната РГД-5. І ще була зброя, велика кількість набоїв. Ну, попереднє це пістолет. Тульський Токарів АТТ. Підозрюваний у вбивстві – колишній водій-охоронець Гури Микола Гончар. Його доправили до лікарні з вогнепальним пораненням потилиці. Зараз чоловік при свідомості. Біля палати правоохоронці виставили посилену охорону. За неофіційною інформацією, нападника поранив діючий охоронець депутата Сергія Гури. Поліція все ще з'ясовує обставини та деталі цієї події, встановлює і мотиви нападника. Родина загиблого спілкуватись із журналістами відмовилась. Ольга Коростельова, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини, телеканал «Інтер». Львівські прикордонники затримали контрабандиста, який перевозив бурштин. У власній автівці житель Тернопільщини віз до Польщі майже 11 кілограмів каміння. Бурштин вилучили і передали на експертизу. Правоохоронці з'ясовують, звідки він його взяв. На Рівненщині водій отримав лопатою на зауваження дорожнику. Активіст вказав робітникові, що асфальт укладають з порушеннями. У відповідь той накинувся на нього з лопатою. В облавтодорі захищають свого співробітника, мовляв, активіст заважав йому працювати. Чим закінчився конфлікт, розкажуть наші кореспонденти. Карти немає, не вирізані. Це відео знімав активіст на дорозі Рівне-Сарни, неподалік села Олександрія. Він переконаний, що ямковий ремонт роблять неякісно. Трансляцію у Фейсбуці прориває один з ремонтників. У нього в руках лопата. Ну, що ти тут робиш? Це ви зря. Це ви зря. На місце події викликали поліцію та швидку. В хлопця діагностували легкі тілесні ушкодження. Допомога знадобилася й нападнику. В бригадира підскочив тиск. Я ще зараз сам не розумію, що це було. Він б'є лопатою під низ, телефон випадає, і він другий раз, коли замахується, я в той момент пробую підняти телефон, він зачеплює мене бочину і металічним попадає мені в ногу. Обурені активісти приїхали до головного офісу Рівненського облавтодору. Вимагали звільнити агресивного робітника. Керівництво до пікетників так і не вийшло. Виявилося, всі на виїзді. В облавтодорі вважають, конфлікт стався через особисту неприязнь, адже активісти заважали роботі бригади. А провину свого робочого заперечують і вважають його потерпілим. Він особисто, я сказав, нікого не пальцем зачепив, ніяку особу. Нікого там не бив. Те, що вони довбали гарячий асфальт, який ще не мав, технологія мав застигнути, набагає певну міцність, і тоді вже можна щось говорити. Коли асфальт ще гарячий, ще руку на нього не можна положити, відповідно, конструкція не завершена. І не можна тут же бігти слідом і ковирятися там в асфальті. Активіст написав заяву до поліції. Там почали розслідування. Дійсно, він звернувся до нас із заявою про те, що йому нанесли працівники «Укравтодору» легкі тілесні ушкодження. Були відібрані його пояснення, було зафіксовано факт тілесних ушкоджень на його тілі. На чиєму боці правда і кому доведеться відповідати, тепер з'ясовують слідчі. Активісти ж обіцяють знову влаштувати пікет, якщо кривдника не звільнять. Поліна Спасенко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини, телеканал «Інтер». Будівництво на кістках на легендарній Щекавиці хочуть звести приватний будинок просто над давнім кладовищем. Місцеві переконані, будівельні роботи незаконні, адже це територія заповідника. Вмовити забудовника активістам не вдалося, тож, аби повернути землю у власність міста, люди позиваються до суду. Катерина Сиривкова розкаже більше.
Щекавиця – саме так її називали ще за часів Київської Русі. Це земля таїн. За легендою, саме тут віщий Олег помер від укусу гадюки, яка виповзла із черепа його коня. Олегову могилу так і не знайшли. Натомість людські останки і свідчення давньої історії буквально під ногами. Річний череп вимив, я знову його зібрала, перепоховала. Крім того, що я побачила, викопала... Ну, велику досить кількість людських кісток. Я ще викопала оцей меч. Можна вільно датувати 14-16 століттям, тому що видно, що це кований меч. І меч був, вірогідно, зломаний під час битви. Це територія давнього некрополя, першого в Києві масового поховання людей. Тут 1772 року хоронили померлих від епідемії чуми та холери. Тоді загинула майже чверть населення тогочасного Києва. Цвинтар занедбаний уже майже століття. Під землею могили у три яруси. А тут, на місці сучасної радіовежі, стояла старовинна церква всіх святих. Пані Матрона пам'ятає, як її руйнували. Коли вже зносили, вишку строїли, ну, гробниці Олега Вещи розкопали і забрали, увезли. Разве можна на могилах? Це тоді нам строїло государство і построїли, сказали, що треба для радіоцентру. Тепер тут збираються звести приватний будинок. Місцеві переконані, акт на цю землю забудовник отримав незаконно. Чоловік хоче строїти дом частний. Вот, на памятники археологии национального значения. Будем, так сказать, возвращать данную собственность Киева обратно Киеву, так как была незаконно выделена, явно по коррупционной схеме. 2003 года официально под реестровым номером это территория, которая называется гора Щековица, защищена государством. Для розмови з нами забудовник часу не знайшов. А может, вы сейчас по телефону что-нибудь нам прокомментируете? Давайте на следующей неделе, что будет очень тяжелая неделя. Мы, конечно же, общались с человеком, пытались его уговорить и говорим, что раз к вам попал уже так или иначе этот участок, давайте мы сделаем благое дело, построим здесь капличку. За словами істориків, справжня цінність цієї землі досі загадка. В археологічному плані ця територія майже інкогніто, невідома. Не було розкопків. Не було розкопків, тому що тут кладовище і знамениті люди поховані. Планували тут поховати даже Тараса Григоровича Шевченка. Тож люди вирішили йти до суду, вже подали позов. Сподіваються на справедливе рішення вже до кінця літа, аби зберегти сакральне для киян місце. Катерина Сирокова, Андрій Ярковой, новини телеканал Інтер. Вибух у канадському ресторані. Поранено півтора десятка людей. У місті Міссісага, неподалік Торонто, двоє чоловіків зайшли в ресторан, кинули саморобну вибухівку і втекли. Троє постраждалих у критичному стані. З розташованого поруч торговельного центру всіх евакуювали, рух транспорту в кварталі перекрили. Нападники зафіксували камери спостереження, тож тепер їх розшукує поліція. У Сеулі пройшла акція протесту біля американського посольства. Активісти засудили рішення Дональда Трампа відмовитись від саміту з КНДР. Вони вимагають від Вашингтона повернутися за стіл переговорів з Пхеньяном. Підготовка до історичної зустрічі лідерів двох ядерних держав тривала кілька місяців. Втім, це не завадило США провести спільні військові навчання з Південною Кореєю. КНДР була проти маневрів і пригрозила скасуванням зустрічі в Сингапурі. Дипломатична риторика зайшла в глухий кіт, і саміт врешті зірвався. Однією з умов проведення саміту було знищення ядерного полігону в Пунгері, де КНДР проводила більшість випробувань. І Пхеньян своє зобов'язання виконав. Під пильним оком світових ЗМІ військові підірвали тунелі, наземні пункти спостереження, будівлі охорони і технічного персоналу. І все це за кілька годин до того, як Трамп оголосив про скасування саміту. Проте керівництво КНДР висловлює готовність відновити переговори. Тисячі компаній привезли свої винаходи на виставку сучасних технологій до Парижа. Учасники з понад сотні країн світу представили прилади віртуальної реальності, новітні автомобілі і роботи. Приміром, робота-візажиста і робота-стиліста. Більшість приладів дозволяли протестувати просто на майданчику. На виставку також приїхав засновник Фейсбука Марк Цукерберг. Він говорив із гостями про приватність і рекламу у соцмережах.
А ще у Парижі днями випробовували водне таксі з пасажирами на борту. Ідея з'явилася у французького яхтсмена 2 роки тому. Винахідник певен, що за допомогою розробки вдасться подолати затори в мегаполісах. Більше про новинку в нашому сюжеті. У французькій столиці випробовують водне таксі. Тестування триває вже понад рік. Утім, тут, на водах Сени, його вперше проводять з пасажирами на борту. Один із співзасновників проєкту – французький яхтмен Ален Тебо. Дороги в містах просто переповнені автомобілями. Ми хотіли вигадати щось, аби зменшити затори. Так з'явилася ідея використовувати міські річки як хайвеї. Наш водний транспорт безшумний і не шкодить довкіллю. Це просто мрія, яка втілилася в життя. Водне таксі з нехитрою назвою «Бульбашки» працює на батареї і пересувається водним плесом на спеціальних дугах. Одне таксі, окрім водія, перевозить до 5 пасажирів. У майбутньому винахідники планують вдосконалити винахід, встановивши автопілот, щоб поміщалося більше людей. Такий водний транспорт передбачає впровадження змін, схожих до тих, що ввели з появою електромобілів. Це місця для зарядження батарей, додаткові пристані для посадки-висадки пасажирів. Приміром, я в Парижі хочу дістатися від площі Бастилії до Нотр-Даму, або ж із центру Сан-Франциско доїхати до Силіконової долини. Я скористаюся спеціальною програмою в смартфоні, і ось водне таксі прибуває за мною вже за 3 хвилини. Мер Парижа Ен Ідальго вже підтримала таку ідею. Утім, для запровадження проєкту іще потрібно законодавчо збільшити ліміти на швидкість на воді. Нині вони годяться лише для прогулянкових катерів. Тим часом винахід також покажуть на технічній виставці, що проходить цими днями в Парижі. Розробники сподіваються скористатися цією нагодою, аби зацікавити своїх перших покупців в інших містах та країнах. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Інсталяцію з 15 тисяч пластикових пляшок презентували в Лондоні. Їх зібрали на вулицях міста і у Темзі. Виставку, розташовану на території зоопарку, назвали «Простір непотребу». Її мета – показати масштаби забруднення і спонукати людей не купувати пластик, а набирати воду у свій посуд. Щороку мешканці Лондона використовують понад 1 мільярд пластикових пляшок. Цей проект має за мету трансформувати Лондон. Люди тут щороку використовують більше 1 мільярда пластикових пляшок, а мають брати з собою багаторазові посудини. Ми хочемо, щоб відбулася культурна зміна, щоб одна людина не купувала по 175 пластикових пляшок на рік. 80-річний король Іспанії Хуан Карлос приїде до Києва, щоб підтримати Реал у фіналі Ліги чемпіонів. Йдеться на сайті королівської родини Іспанії. Хуан Карлос правив країною з 75-го по 2014-й, а потім передав трон своєму синові, однак не втратив свого титулу. Гравці Реал Мадрида вже вирушили до української столиці. Очікують, що на матч до Києва прибудуть близько 50 тисяч вболівальників. Прилетіли до Києва і суперники Реала у фіналі Ліги чемпіонів – команда Ліверпуля. Сьогодні у футболістів заплановане тренування на НСК «Олімпійський». Відтягуються також їхні вболівальники. У мережу потрапило відео, де фани англійського клубу танцюють та співають під час польоту в літаку. Екіпаж намагався їх вгамувати, але безуспішно. Щоправда, прилетіли до Києва поки що не всі охочі. Близько 1000 фанів англійської команди можуть не потрапити на матч у Києві через скасування авіарейсів. Виною всьому суперечка між британською туристичною компанією і українськими авіаційними службами щодо розмірів літака. У керівництві Ліверпуля обіцяють усе вчасно залагодити. Ну, а я нагадаю, що Ліверпуль з мадридським Реалом зустрінуться у фіналі Ліги чемпіонів завтра о 21:45. Матч відбудеться на НСК «Олімпійський». А от переможцем жіночої Ліги чемпіонів УЄФА став французький Ліон. Напередодні команда обійшла суперниці з німецького Вольфсбурга з рахунком 4-1. Гра була запеклою. Цікаво, що всі голи забили вже у додатковий час. Ліон виграв 3-й трофей і встановив рекорд за кількістю перемог у жіночій Лізі чемпіонів УЄФА. І на цьому я бажаю вам вдалого дня і прощаюсь до 17:40. Побачимось ввечері.